Вони що, обмежили якісь економічні зв'язки з Угорщиною, там перестали будувати ядерні реактори, перестали надавати по зниженим цінам нафту, газ і все інше? Ні, цього не відбулося. Ми зараз граємо роль. Розумієте, в Європі не так багато друзів в Російській Федерації залишилося. І тому, звичайно, для того, щоб їх не було взагалі мінімальна кількість, тому що якщо почнуть тиснути на Угорщину ще більше, в тому числі з виключенням з Європейського Союзу і відповідно з обмеженням будь-яких прав в Європейському Союзі на Угорщину, Росії від цього краще не стане. Значить, відповідно, потрібно робити так, щоб ніби здавалося, що між ними там якась страшна ворожнеча починається. Хоча насправді це зовсім не так.